На території Краматорська та Слов'янська майже три роки діє територіальний батальйон патрульної поліції. У світлі постійних реформ та викликів, котрі постають перед правоохоронцями нового формату, до патрульних виникають деякі питання. Під час спілкування із журналістами на найактуальніші з них відповів командир батальйону Олександр Малиш. Він розповів про результати роботи своїх підлеглих та тенденції по рівню правопорушень, котрі виявляють правоохоронці, та багато чого іншого. Зараз поставлена задача непосередньо голови Національної поліції, та воно стається пріоритетним, це оцінка роботи діяльності в общем структури всіх, як Національна поліція, та оцінка довіри граждан. Це основний, скажімо так, показатель нашої роботи. Він у нас доволі високий. Задачі всі ті ж самі залишаються, тобто основне направлення – це в області превенції, це профілактика. Ну, як показали вибори, профілактика, мабуть, найефективніший спосіб боротьби з нарушеннями. А якщо говорити про нарушення скоростного режиму, скільки водителів привлечено до відповідальності після внедрення трикамер, наскільки вони? Ну, на сьогоднішній день ми составили вже більше 450 постановлень. Административных постановлений. Ну, трукамы не более, я как уже говорил, это относится к профилактике. Я вам скажу так, что повышение штрафов не скажу, что прям улучшило ситуацию. Ну, какое сейчас среднее количество вызовов поступает патрульной полиции в сутки? В сутки? Ну, до 100. 80 до 100. Это все зависит от дня, все зависит праздничный, не праздничный день. Зависит, потому что вроде бы спокойный день, и под вечер начинаются такие происшествия, ну, и непонятно, для чего это люди делают. Потом все тихо, все спокойно. Бывает, честно, реально говоря, ночи, я говорю, с момента запрета продажи алкоголя, с командирами общаюсь, ну, настолько скучно, говорят, вот мы ездим, сами себе ищем работу. То есть ни вызовов, ни нарушителей, ни машин, никого нет. То есть город как лег спать все. Сказать, что не хватает людей, не сказал. Люди, идет поток, они приходят, идет отбор, сейчас он гораздо жестче проходит, потому что ну, так явной нехватки нет, и хотелось бы, чтобы на улице выходил подготовленный, образованный, интеллигентный человек в форме полицейского, который пройдет обучение, и которые здесь помогут, скажем так, набраться опыта, и же сотрудники. Поэтому мы сейчас проводим, стараемся проводить гораздо жестче отбор. То есть брать не только знания законодательства или физподготовку, но еще моральные качества человека. Это очень важно. Потому что человек, он, то есть полицейский, он должен быть не просто человеком на словах, а еще в душе и в голове. И думать, что он делает. Боротьба добра та зла, викорінення злочинності є постійним процесом, на сторожі якого сьогодні стоїть в тому числі патрульна поліція, співробітники якої є не тільки вартовими закону, а в першу чергу людьми, готовими прийти на допомогу.